Шкода до дня вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав. Тематична фотосесія до дня людини з синдромом Дауна. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Миколаєві ходою та покладанням квітів вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Колона рухається Інгульським мостом до парку Перемоги. Попереду броньована машина. Біля меморіального комплексу учасникам бойових дій на території інших держав – мітинг. Хвилина мовчання та покладання квітів. Юрій Старенький у 21 рік по закінченні військового училища потрапив на військову службу до Афганістану. Нічого там хорошого не було. Нічого там гарного не було. Втрачав друзів, знаходив нових. Я живий залишився, і то добре. Коли я служив у Афганістані, було багато хорошого і багато поганого. Хороше те, що там зірки низько, небо красиве і низько, гори різного кольору. Син Юрія Старенького – учасник антитерористичної операції на сході України. Чоловік говорить, важко провести паралель між двома війнами. У мене син – учасник бойових дій. У мене син – учасник бойових дій на сході. Тяжко поранений був, але видужав. Ця війна, не знаю навіть, як її називати, яка на сході. Миколаєвець Аркадій Кабаков у 1982 році брав участь у війні на території Афганістану. Сьогодні чоловік – військовослужбовець 406-ї бригади, учасник російсько-української війни. Говорить, війна – це завжди страшно. Справа в тому, що тоді були нашими ворогами таліби, душмани, а зараз вони знаходяться на стороні ЛНР-ДНР і продовжують катувати наших хлопців. Я пішов нашу українську армію, щоб захищати нашу Україну, наше місто. Я не хочу, щоб в нашому місті панувала ця пасота. За підрахунками організаторів, на мітинг зібралось 1500 людей. Це найголовніша традиція. Традиція є на 9 травня збиратися. Традиція на всі свята пов'язані із вітчизняною війною. День визволення Миколаєва, День визволення України. 25 грудня – це день введення військ. Тобто ми збираємось досить таки часто і досить великою компанією. По закінченні мітингу для присутніх організували польову кухню. За підрахунками поліції діалогу, на захід зібралось 1500 громадян. Правопорушень не зафіксовано. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В миколаївській фотостудії відбувся третій етап проєкту, присвяченого Дню людини з синдромом Дауна. Чотири родини, в яких виховуються діти з сонячною хворобою, взяли участь у тематичній фотосесії. Для родин Румянцевих це перша фотосесія. Андрій та Каталея виховують дворічну доньку – Марію. Для дівчинки пошили військову форму, адже мама служить у 299-й бригаді тактичної авіації. Я сама військова і я хочу цієї фотосесії показати, що я також, ну, як жінка, сильна. І хочу показати, що дитина моя теж сильна. Вона, вона і відрізняється від інших дітей. Просто я хочу показати цим образом, що вона також, вибачте. Кожна дитина може бути. Кожна дитина для своїх батьків, вона якби є особлива. І я хочу цієї форми показати, що вона також сильна, не дивлячись ні на що. Участь у проєкті беруть 17 родин, з ними працюють 6 фотографів. Фотосесії безкоштовні. Захід організував благодійний фонд «Доброта та довіра». У нас на сьогоднішній момент об'єднано 17 сімей. У нас на сьогоднішній момент об'єднані 17 сімей. Вік дітей від 2 до 15 років – хлопчики і дівчатка. Мета цього проєкту – показати їх в незвичайному світлі. Може, просто якоюсь портретною зйомкою, може, це буде стилізовано якось по-акторськи красиво. Кожен фотограф, безпосередньо взявши свої 3-4 сім'ї, він буде їх реалізовувати, як відчуває душею. Єлизавета Шпак працює фотографом 3 роки. Участь у подібному проєкті бере вдруге.
Хочеться радувати людей, робити добро. Хочеться радувати людей, робити добро і показати, що такі дітки існують, сонячні діти. Від них не потрібно відвертатися, уникати. Вони такі ж, як і всі. Вони люблять, вони хочуть уваги, вони хочуть спілкування. Долучилася до проєкту сім'я Волошкевичів. В родині 4 дитини. Наймолодша донька Злата має синдром Дауна. За словами батьків, дівчинка полюбляє фотографуватися. Нам ще тільки рік і 5 місяців. Дуже любить спілкуватися з дітками. Ми їздимо в реабілітаційний центр з 3 місяців. Музична, весела. Саме найкраще. Так що діти полюбляють, в принципі, все. Активні ігри. От. В принципі, ну, сказати, що щось там десь, якісь моменти є, ну, нічого абсолютно. Можливо, трошки більше треба уваги, трошки більше треба займатися, а загалом все гаразд. В березні фотографії надрукують в форматі 50 на 70 у типографії Кропивницького. А 21 березня до Дня людини з синдромом Дауна в Миколаєві відкриється виставка обраних робіт. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше інформації дізнавайтесь за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь.